4 нелегальні бригади, що добували корисні копалини на території Бережанського, Бучацького, Шумського та Кременецького районів, викрили працівники Служби безпеки України. Нелегально видобуті копалини, зокрема глина, пісок, вапняк та червоний камінь, зловмисники продавали місцевим забудовникам без сплати податків. Правоохоронцями відкрито низку кримінальних проваджень за статтею 240 Кримінального кодексу України. Триває слідство.